з 5 листопада. Я і Сара Кльова, пара Роза і Тюльпан. Ми з тобою, моя Сара пара, number one. Я прийшов на «Голос Діти», тому що коли дійдеш до фіналу, видають квартиру. Це тільки на дорослому голосі. А коли виграв, там гроші дають? На жаль, ні. Поринь у космос дитячого співу. «Голос Діти». Нова ера.